Доброго ранку, 8 година. На Яу Поділля випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 26 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 18 із 29 проєктів, допущених до голосування бюджету участі Хмельницької міської ради, отримали найбільше голосів хмельничан – 8,5 тисяч, розповідає спеціаліст управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Казмірчук. З її слів, ці проєкти відносяться до 6 галузей – освіти, соціального захисту, охорони здоров'я, спорту і молодіжної політики, житлово-комунального господарства та культури і туризму. На кожну галузь бюджету обласного центру витратять 500 000 гривень. На кожен проєкт – не більше 150 тисяч, каже Оксана Казмірчук. Всього на бюджет участі на цей рік закладено 3 мільйони гривень. Управління охорони здоров'я можна відзначити, що переміг проєкт придбання веноскопа. 732 особи проголосували за нього. В управлінні культури та туризму переміг 29-й проєкт на першому місці – Small Town. Управління молоді та спорту – 65-й проєкт «Підсвіти будинок, розкажи історію міста». Так набрав найбільшу кількість голосів. В управлінні житлово-комунального господарства – це майданчики, найкраще дітям супердитячий майданчик – це перший номер проєкту. Управління праці та соціального захисту – проєкт номер 9. Це дитячий майданчик в Центрі соціальної підтримки та адаптації. Департамент освіти та науки – проєкт номер 30 – спортивна родина, здорова дитина. Зі слів Оксани Казмірчук, крім 18 проєктів переможців, фінансування можуть отримати і інші проєкти з числа 29, допущених до голосування із 67 заявлених. Рішення ухвалить до 28 листопада комісія з питань бюджету участі. Комісія відбудеться ось на днях, і 28-го на сайті міської ради ви зможете ознайомитися з результатами. До складу комісії входять як депутати міської ради, спеціалісти управлінь та відділів міської ради, а також громадськість. Оксана Казмірчук додає, минулого року в голосуванні за проєкти бюджету участі взяли участь 13 тисяч хмельничан. Двох нетверезих водіїв виявили вночі патрульні поліцейські у Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська розповідає, сталася дорожньо-транспортна пригода, загиблих і травмованих немає. За її словами, на обох автодорогах, які обслуговує патрульна поліція Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрій-Знам'янка, дорожньо-транспортних пригод вночі не було, п'яних за кермом патрульні не виявили. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 69 викликів. Інспектор каже, більшість з них стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю, сімейних сварок та були інші звернення інформаційного характеру. Порушення правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 63 випадки. Четверо дітей народилися вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це хлопчик та три дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 300 грамів, найменша – 2 кілограми 750 грамів. Восьмеро незрячих та слабозорих працівників підприємства «Об'єднання громадян» Хмельницьке учбово-виробниче підприємство «УТОС» поїхали в Київ на зустріч із центральним правлінням громадської організації «УТОС», де вирішуватимуть, чи обійматиме надалі директорську посаду Сергій Кириченко, контракт із яким закінчується в цьому місяці. Розповідає координаторка зустрічі Олена Серветник. За її словами, до сьогодні в центральне правління УТОС мали передати документи бухгалтерської перевірки на хмельницькому підприємстві. Олена Серветник додає, 21 листопада там працювали бухгалтери з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Чернівців та Снятина, які здійснювали інвентаризацію майна та перевіряли бухгалтерські документи. 22 листопада на підприємство приїжджала генеральний директор західної філії учбово-виробничих підприємств і української організації УТОС Сільва Сендюк, яка мала зробити висновок про діяльність підприємства з виготовлення картонних тек та швидкошивачів. Нагадаю, працівники Хмельницького учбово-виробничого підприємства УТОС 10 жовтня виходили на мітинг на Майдан Незалежності в обласному центрі з вимогою усунути з посади директора Сергія Кириченка, виплатити їм заборговану за кілька місяців зарплату та відновити 5-денний робочий тиждень. А 7 липня працівники влаштували сидячий мітинг в коридорі підприємства та всю ніч чатували, аби директор Сергій Кириченко не зайшов до свого робочого кабінету. В інтерв'ю кореспонденції «Суспільного» 10 жовтня Сергій Кириченко сказав, що підприємство збитково, а очолив він його з боргами приблизно у 500 000 гривень. Музику композиторів двох континентів представить подолянам Хмельницький академічний муніципальний хор. Про це повідомив його художній керівник та головний диригент Ігор Цмур. За його словами, в концертній програмі звучатиме філософська музика. Участь бере Хмельницький академічний муніципальний камерний хор з сольною програмою «Хорові паралелі. Америка, Україна». Отже, твори, взяті до програми, до опрацювання американського композитора Еріка Вітекара та
а також української композиторки, нашої землячки Ірини Алексійчук. Концерт відбудеться завтра о 18:30 у Хмельницькій обласній філармонії. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми та чекатиму нашої зустрічі з вами о 8:30.